Галина Демченко. Лелекі. Яке щастя мати дужі, міцні крила. Це добре відчув молодий лалечич, коли вперше з батьками піднявся в осіннє небо і закружляв білою хмаринкою над гаями, людськими оселями, плавнями. Розкинув він тоді на всю широчінь свої крила, мов хотів обняти увесь світ, що відкрився перед ним. Синє небо загартувало його для далеких мандрівок і навчило над усе любити землю і той куточок на старій вербі, обабіч старого саду і білої хатини, де він виріс і змужнів. Колись добрий чоловік поклав на ту вербу колесо. Відразу пара лелек змостила на ньому гніздо і щороку виводила дітей. Господар веселої хатини разом з ними зустрічав і проводжав теплі дні. Ось і зараз він стояв серед двору з маленькою чорнявою донькою і, приклавши долоню до очей, слідкував, як у блакиті неба вели прощальний хоровод лелеки. «Відлітають, – сказав батько доньці, – а там скоро і холодів виглядай». Через кілька днів дівчинка разом з татом ішла вздовж берега річки. Тільки-но перед ними виринула широка зелена луговина, дівчинка ледве не скрикнула від здивування. Ніколи їй ще не доводилося бачити стільки лелек разом. Уся луговина водночас забіліла, немов від снігу. Білі мовчазні птахи з чорними каймами крил на високих червоних ногах або походжали, або коперсалися довгими червоними дзьобами в мокрій болотяній траві, чи стояли. Це так щороку, кожної осені, з усіх усюд збираються величезною зграєю лелеки. Молодий лелечич також був тут. Він, як і всі його однолітки, відрізнявся від старших птахів тільки темним дзьобом і темними ногами, які ще не встигли щервоніти. Лелечич знав. Усі злетілися сюди, щоб підготуватися до далекої подорожі. Вони разом пробудуть деякий час, поки звикнуть одне до одного, здружаться. А тоді найстаріший поведе їх довічним шляхом на зимівлю, у вирій. Та сонячна погода раптово змінилась. З півночі повіяв різкий вітер. Сірі холодні хмари затягли прозоре небо. Нічого хорошого все це не віщувало. Ватажок занепокоївся. Він закружляв над луговиною, наказуючи всім підніматися на крила. Щоб уникнути навісної зливи, усією зграєю вирішив піднятися вище хмар, прорвати їх, і першим ринувся вгору. Молоді лелеки знесилились, а лелечич зовсім ослаб і почав відставати. Він ніяк не міг зараз пробитись крізь хмари. Тоді ватажок, від зіркого ока якого ніщо не могло сховатись, усім наказав знижуватись і повернув до села. Старі лелеки бігали по прогалинах і часто-часто, як могли, махали без упину крильми. Молодь почала й собі повторювати за ними. Усі пожвавішали, пір'я підсохло, крила відпочили і кликали летіти далі. А один сидів журний і невеселий. Тоді старі птахи по черзі підбігали до нього, махали перед ним своїми крильми, запрошуючи робити так само.
Лалечич наважився махнути раз, потім другий. Кров швидше запульсувала, і приємне тепло розлилося по тілу. Він замахав частіше. А ще через хвилину бадьоро забігав разом з усіма. «Я вже сильний, я вже відпочив. Бачите, як махаю швидко і вправно крильми? Я готовий летіти!» Говорили всі його збуджені чіткі рухи. Відлітаючи, лалеки ще раз попрощалися з рідною стороною, до якої неодмінно повернуться і принесуть весняне тепло, радість гаям і людям. Друже, ти на каналі Наталині казки. Пишіть у коментарях, які саме казочки та історії ви б хотіли почути наступними. Підписуйся на канал, тисни лайк і дзвіночок. Розповідай своїм друзям про нас. Па-па-па-па!